Спочатку ми хотіли вас привітати як справжні монстри. Особливо історико-культурне, да. Нашого монстра, до якого взагалі нічого не доходить. У нас на службі монстри найвищої кваліфікації. У нас найкраще устаткування і найостанніші розробки науки. Ми працюємо на краще майбутнє. Для вас. Ми корпорація монстрів! Однак ми все-таки культурна установа, а тому... Шановні краяни, бажаю вам достатку в домі. І пам'ятайте, не все те золото, що блищить. Плекайте свої традиції, адже хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. За пафосом суєти повсякдення, знайдіть час для духовного натхнення. Пишайтесь, що ви українці. Любіть свій рідний край. Шануйте свою історію. Здорово, міцного, кохання на землі. Перемога у всьому. За!